Друзі, усім привіт! Ви знаєте, сьогодні ми з вами зустрічаємося. Це в нас що, неділя, так? 10:00. Ми опубліковуємо це відео. Звичайно, що відео було відзнято ще раніше, але воно було для вас змонтовано і підготовлено. В цьому відео ми беремо американські автомобілі, їхні ціни, що стоїть на площадці. І я думаю, ще зачіпимо декілька тем, які завжди є актуальні, саме обираючи американський автомобіль, який вже тут на ринку, що потрібно і як потрібно. Я думаю, багато не говоримо, підписуємось на канал, активовуємо дзвіночок, палець вгору і поїхали. Що від себе хочу сказати, ми з вами минулого тижня знімали ось цей ряд, і я дивлюсь, тут було, до речі, декілька автомобілів цікавих, вони вже продані. Що лишилося, я бачу червоний Lexus, він є. Що поруч було, не знаю, вже лишилася плямка. Біля Audi ще був автомобіль, також вже нічого немає. Приємно, в принципі, приємно, що йде процес. Я думаю, цього разу ми візьмемо ось ці автомобілі, ось цей ряд, і трішечки пройдемося по цінах, і загалом піднімемо тему. Купівля автомобіля, як краще його придбати? Чи варто торгувати, чи варто цей автомобіль вже брати тут готовий на площадці? Я думаю, ми розпочинаємо. Значить, друзі, я буду показувати інформацію, а заодно буду коментувати і, як кажуть, якусь ще інформацію з вами разом почерпаємо. Бачимо, що це гібрид, друзі. Такий гібрид. Наскільки гібриди зараз стали в нас актуальні? Я пригадую років... Та, мабуть, років 7 назад, не так багато, ну, до 10 гібриди, оці Lexus RX, вони попадалися, та інші автомобілі були гібриди. Люди їх, в принципі, не розуміли. І такі гібриди були навіть дешевші, тому що на вторинному ринку їх боялись з ними зв'язуватись, давайте так скажемо, та? І тому такі автомобілі ніхто не хотів. Зараз, на сьогоднішній день, гібриди повним ходом є, вони мають свою правду, і реально, якщо чесно, моя суб'єктивна думка, гібрид – це цей автомобіль, ну, гібридів є там ще два, є плагін і є звичайний. Це я дивлюсь, зараз ми глянемо, виглядає, що звичайний. Що таке звичайний? Звичайний – це коли ви заправляєте бензину і все, просто їздите. А плагін – це є ще окремо виведений люк, тобто є один для бензини, он там, та? І окремо виведений люк, який ви можете підзаряджати, він там в районі 70 кілометрів, ну, залежно який автомобіль, але в районі плюс-мінус там 50-70 кілометрів може проїхати на електротязі. Тобто ви маєте право вибору, ви можете тільки заправляти бензину в місті розхід в районі 5 літрів, користуватися і у вас буде все класно, а можете собі дозарядити. Плагіни, от власне там, де є можливість дозарядки, плагіни, як правило, вони є дорожчі. Бачите, як ми акуратненько відкриваємо, нічого не царапаємо. В салоні ось такий автомобіль. Пробіг на скільки там? 104 тисячі кілометрів пробігу. Бачите, ми по Америці, американський автомобіль 100 пробігу, можемо побачити європейський такий автомобіль, який, якщо скрутили, і там буде в районі 160, та, то повинні розуміти, отак повинен виглядати руль, тому що тут пробіги підтверджені. Сидіння, бачите, воно взагалі не зламане. Ну, от, гляньте. Тобто залом взагалі такого поняття немає. Є трішки отака, ніби, знаєте, тканинка, що вона гнеться, але сама подушка, вона є пружна і реально це є показник. Бачите, європейські автомобілі – це класні автомобілі. Тільки проблема в тому, що європейський автомобіль ніхто дешево віддавати не хоче і приходиться шукати компроміс. На жаль, цей компроміс чомусь знаходять в пробізі. Тобто пробіги беруть більші. І ці пробіги потім вже нам сюди привозять. А якщо пробіг 400 змотали, 450, і показує 200, гарненько її відхімчистили, ну то це вже не автомобіль. Це вже точно вам кажу. Тому десь якась тут пробіг, по пробігах, правда, є ніби в Америці, ніби так десь воно. Але завжди ми, купляючи автомобіль, йдемо за меншою, як кажуть, за меншим опором. А менший опір – це коли ви знайшли автомобіль не битий, не фарбований, щоб взагалі ні одна деталь не була фарбована, з малим пробігом, і його чомусь продали дуже швидко. Ну так, на жаль, не буває. Продають по якійсь причині. Причина може бути, на жаль, бачимо, безключовий, на жаль, закритий автомобіль. Причина може бути різна. Людині, можливо, треба гроші, але чомусь такий автомобіль, на жаль, так просто не попадає. Його дуже часто купляють свої. І тому завжди мусимо щось балансувати. Як можна балансувати ціною? Всі ми знаємо, що пригнані автомобілі з Європи – це автомобілі, на яких там
звані ті перегонщики, гонщики, перекупи, хто як там називає, вони заробляють там в районі 700 до 700 до 1000 доларів. В принципі, небагато. Це треба поїхати туди, знайти цей автомобіль, їсти там десь, знаєте, ходоги. Одним словом, там, ну, важка це праця. Ну, це моя суб'єктивна думка. От, а заробіток 500 доларів. Потім ви купили цей автомобіль, поміняли рівні ГРМ, тобто там, ну, одним словом, робите якісь ТО, і ви розумієте, що куди у вас ціною, що у вас може бути ціною? Нічого, ви тільки той, хто займається, він заробляє 500 доларів, а вам вже там заробітку фактично немає, та? Тобто десь, якщо хтось хоче собі, грубо кажучи, заробити на таких речах, та? Чому би не купити автомобіль по класній ціні, покататися і потім його продати, та? Дивіться, як руль. Пробіг 124 тисячі. Оце, до речі, добре, що ми зараз знайшли такий руль. Давайте я прокоментую, що насправді відбувається, чому є ось такий руль. Наскільки ми бачимо, руль, от якщо глянути уважно, він з цієї сторони, тобто з усіх з інших сторін, він не є зношений. Він просто має оцю стертість. Оце є особливість керування водія. Тобто водій керував отак ладонею, тобто повертаючи. Але це, скажу чесно, ще, можливо, додало оцей весь ефект, додало оці всі антисептики, якими ми зараз активно користуємося, ну, тому що, так, всі розуміємо, чому. А що ще хотів сказати? Цілком реально, що на 100 тисячах таке може бути, тим більше ми бачимо, що тут ярко, ви бачите, отак вона така полоса, тобто людина це. Я бачив колись, ну, правда, це була Chevrolet Epica, це так собі автомобіль, будемо говорити по якості, але в мене товариш придбав в салоні нову, з автоматичною коробкою, пригадую, це такий Остап. Остап, може, себе впізнає, дивиться також відео. То на 70, там в районі 6 тисяч, руль був витертий ще більше. Тобто, реально, там вже була виворотка. І придбав цей автомобіль в нього його товариш, не знаю, можливо, ще їздить. Це було вже трошечки декілька років назад. І тому, от така от ситуація. Тому руль можна вбити, тоді ще антисептиків не було, це років 7 назад, мабуть. От, тому є такі, дивіться, такі ексклюзивні автомобілі цікаві. Бачите, продаються на площадці. Кого цікаве, щось реально цікаве, то також можна знайти. І тоді давайте все-таки, як кажуть, підійдемо ще до теми. Ну, як краще, та? Тобто, торгувати автомобіль чи тут готовий придбати? Є тут дві правди, і реально сказати чітко, що якщо автомобіль я привезу сам, і там буде дуже дешевше, ризик такий є, ну, мається на увазі позитивний ризик, та? Тобто ви побачили на фотографіях автомобіль, побачили так, ви ставите ставочку, всі заснули, ніхто не торгує, таке також буває, до речі. Всі кудись пішли там на футбол чи щось, тобто такі обставини склалися, що ви вторгували цей автомобіль, та? І там може бути зазор. Повірте, може бути зазор і тисяча, і дві, і три, і чотири. Тому це факт. Знаю, що кажу, відповідаю, друзі, за свої слова. Знаю, як привозили такий автомобіль, і такий автомобіль продавався, та? Тобто було з таким зазором. Камера. Цікаво, що тут, до речі, проходимо, бачимо, що автомобіль звідси вже поїхав. Цікаво, що купляючи тут автомобілі, зазор зменшений. Та? Тобто ви, ну, неможливо зараз цю Honda тут торгуючи, та? Вона вже приблизно стоїть по ринковій ціні. Тому що коли везли цей автомобіль, чи це хтось привіз, залишив на продаж, чи площадка привезла, та? Коли привезли цей автомобіль, вже ці ризики хтось взяв на себе. Та? Можливо, і заробляються ці кошти, але вже є ринкова ціна, і все, безключовий доступ. І по ринковій ціні автомобіль продається. Тобто тут же сильно, грубо кажучи, виграти не вдається. Але зато ви не ризикуєте. Тому тут десь, ну, не можна сказати, що це як лотерея. Бо лотерея – це дуже жорстко, знаєте, там виграти дуже важко. Тут швидше можна виграти. Але факт в тому, що ризикуєте, можна, звичайно, взяти щось цікаве. По ціні щось цікаве. Це факт. BMW, що це у нас по віку? 2015 рік. 95 тисяч пробігу, 3,0 бензин, 24,500. Друзі, що хочу сказати. Взагалі, всі автомобілі із Штатів, вони практично усі на бензині. Дизеля там чомусь не полюбили, це факт. Бувають екземпляри, але вони бувають рідко. І тому в основному все бензин.
Далі. В основному все на автоматі. Американець не любить механічних коробок, для них це дуже-дуже ексклюзивні автомобілі. Там механіка вважається щось таке дуже дивне. І, до речі, була колись така якась, я знаю, чи це правда, але була така історія, що пробували злодії, ну злодій пробував вкрасти автомобіль. Ну, його коли поліція затримала, він був сильно здивований, чому він не може включити передачі. Та? Тобто він хотів вкрасти, а не міг розуміти, що таке. Тобто є якась болванка, з якою він не може нічого собі, як кажуть, дати раду. Звичайно ж тут. А, не зрозумів. Як так? Автомобіль закритий, до речі. Бачите? Чудо. Автомобіль закритий, зазвичай тут також повинно бути закрито, тому що є доступ людям. От зараз закритий автомобіль, ми маємо доступ до бака. Не зовсім це добре. Так, що мене, до речі, ще про американські автомобілі хочу два слова сказати. Що мене дуже дивує, от я бачу, що це є американські шини, вона приїхала на цих шинах, тому що все сезонка. У нас все сезонку не розуміють, тому що в нас як сніг, так і літо, жарке, сніг, тобто у нас погодні умови не дозволяють такі шини використовувати. Ну, по-правильному так не може бути. Але що мене дивує, що іноді автомобілі приїжджають просто з лисою резиною. Ну, виглядає так, що її там хтось зняв та, і поміняв. Але видно, що воно, знаєте, як видно бруд, тобто свіжо перекинуте колесо, там мастика, все воно видно. А буває так, що шини дуже класні. Тому стоїть питання, наскільки є різні власники. Ну, в принципі, як всюди. Власники завжди є різні, це нормально. Хтось слідкує за автомобілем, але по шинах якраз і можна загалом сказати, чи людина, бачите, трошки позакривані автомобілі сьогодні, не попадаються нам відкриті. Але по таких речах можна побачити, наскільки людина за автомобілем слідкує, особливо, якщо це людина. Ну, дивіться, давайте по собі я скажу. Я коли придбав там та Теслу, наприклад, та, і я там вирішив на ній їздити, я купив як літні шини, так і зимові, та? І їжджу на цьому, та, на цих шинах. Тобто я не їжджу на якихось там бубинах і кажу, та якось воно там та зима, скільки там тої зими. Тобто я хочу їздити на автомобілі, для себе я так користуюся. І тому людина, яка користується автомобілем, вона зазвичай мала би по-правильному, ну, за такими речами слідкувати. І тому, починаючи з шин, закінчуючи всіма іншими речами, воно має такий момент. Ну, що там нам сьогодні не везе також. Давайте глянемо на ці шини. Це є всесезонка, 16-й рік, Made in Японія. А деколи пише Made in USA, до речі. Друзі, що загалом ще скажу про площадку. Телефон є на екранах, я його прикріплював, обов'язково десь прикріплю, можливо, внизу під цим відео. Це людина-консультант, який, якщо вас щось зацікавило, ви можете за цим одним телефоном дзвонити, в принципі, за будь-яким питанням, вам, в принципі, все проконсультують і все вам розкажуть, що, куди і як. Щось потрібно буде, якщо перевірити, звертайтеся, звичайно, допоможемо, чи маєте якихось своїх фахівців, будь-який автомобіль, який ви дивитеся, вам потрібно перевіряти його. Ви прийшли, вам сказали, що все класно. Історію показали автомобіля, це все добре, але автомобіль, добираючись, доїжджаючись сюди, може отримати якісь пошкодження, які потім ви знаєте, коли вже купите, а нічого не перевірите. Все закрито. От, тому такі всі речі треба перевіряти, щоб ви розуміли, що ви берете. А особливо потрібно перевіряти, як би це банально і смішно не виглядало, потрібно перевіряти в своїх сусідів, родичів. Чому так вони, я вам поясню. Тому що цей ваш родич міг також купити, не перевіряючи, він буде їздити, ви завжди автомобіль будете бачити десь там під під'їздом, та? І він завжди вам буде подобатись. Закрито? Закрито. А по факту повинні розуміти, що він міг просто не знати, вам буде продавати, ви скажете, все, машинка супер, забираю. І ви можете ще декілька років їздити, нічого не знати, будете думати, що все просто супер, там воно нічим не проявляється. Але коли будете продавати, вам скажуть, прийдуть люди, які в цьому розбираються, і скажуть, ви знаєте, у вас тут от така ситуація, вона не може коштувати стільки і стільки. І вам ставлять перед фактом, наприклад, що там був відрізаний, там четвертинка автомобіля була відрізана, якісно зроблена, але відрізана. І ви сідаєте, як кажуть, і думаєте, а що ж я так довірився? Ну, так от. Що тут шинами, 18-й рік.
цікавий, до речі, Fiat по дизайну такого плану, такі вони, щось є в цих авто. І тому сьогодні ми з вами трішечки розібрали Америку, брати з і торгувати чи не брати. Кінцево давайте виведемо по скрипту. Ну, тут невідомо, тут ваше бажання. Є бажання ризикнути, можна брати. Немає бажання ризикувати, хочеться спокійно спати. Якщо ви до таких речей не готові, ну то краще не починати з цим. Відкрита. Давайте глянемо. Краще спокійно спати, особливо якщо це не ваш заробіток, якщо ви маєте дохід і ви хочете, не хочете з такими речами зв'язуватись, то я думаю, вам буде легше купити готовий автомобіль, правильно його перевірити, знайти серединку, це ціна, якість на ринку, те, що є, а звичайно краще подивитися так, щоб ціна була класна, приємна, і тоді вже придбати цей автомобіль, користуватися і мати спокій. Так, Passat. От таке. Друзі, ми йдемо на завершення. Ще один автомобіль. В принципі, будемо завершувати з цими автомобілями на сьогодні. Ви, звичайно, пишіть, що вас цікавить. Якщо вас цікавить якийсь автомобіль, я тут є на площадці. В принципі, чим зможу, тим поможу. Пишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити. От такий Passat. Так, і ще один автомобіль. Також Passat. Бачите, щоб було зручніше, пишуть Passat B7. Насправді в Штатах B7 Passat немає. Там просто вони йдуть по руках. І на B7, тобто на європейський, він взагалі навіть нічим не схожий, хіба так трішечки. 13-й рік, 2,5, SE комплектація. 11-й рік. Шкіра. Закритий автомобіль. Щось таке, до речі, припалило. Десь був він на палючому сонці. В Каліфорнії, мабуть. Ось таке авто. Друзі, ну що, на цьому будемо завершувати. Не забуваємо поставити палець вгору, активувати дзвіночок. Ну і, звичайно, потрібно бути підписаним на канал, щоб не пропускати свіжі відео. Хто на каналі вже у нас давно дивиться, завжди ви знаєте, що завжди ми беремо автотематику, відкриваємо різні питання, тому завжди, я думаю, буде щось цікаве. Усім успіхів, бережіть себе!